Одразу долучаємо до ефіру Сергія Тюріна, першого заступника начальника Хмельницької обласної військової адміністрації. Область також була під ворожим обстрілом. Пане Сергію, вітаю вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Пане Сергію, розкажіть про наслідки сьогоднішньої атаки на вашу область. Так, дійсно, ворог вчергове атакував ракетними ударами сьогодні Хмельниччину. І під ударом опинилася цивільна інфраструктура, під ударом опинилися звичайні громадяни, мешканці наших громад. Постраждало, на жаль, четверо мешканців. Жінка 85-річного віку, уламок збитої ракети впав на її приватне домоволодіння. Вона отримала певне ушкодження здоров'я через те, що надихалась чадним газом. Але разом з тим маємо героя, рятівника, мешканець цього села. Він врятував, вивівши жінку із цього домоволодіння. Її було доправлено до закладу охорони здоров'я і надано медичну допомогу. Постраждала її будівля, місцева влада, громада надає вже необхідну допомогу і буде за кошти місцевого бюджету, а також за необхідну іншу допомогу, різні ресурси, відновлено її домоволодіння. Крім того, постраждало ще троє людей. Це жінка 45-річного віку, отримала перелам тазової кістки без оперативного втручання, так зване консервативне лікування вона отримує і буде отримувати до одужання. Також чоловік 25-річного віку колото-різані рани отримав, надано і надається медична допомога. І ще чоловік, він отримав певні опіки, обромлено було ці опіки і відпущено на амбулаторне лікування. Разом з тим також є пошкодження цивільної інфраструктури. Це вибиті вікна у 4 багатоповерхових будинках, десь близько понад 10 вікон. Також це 5 або понад 5 вікон у приватному домоволодінні. Всі ці пошкодження будуть відновлені невідкладно найближчим часом. Працюють, як вже за відпрацьованими в області алгоритмами, робочі групи, комісії, які обстежують пошкодження майна, фіксують, актують, де більше ушкодження, є відновлення, державна програма буде компенсовувати ці витрати. Але ми звикли не чекати і невідкладно ремонтувати, допомагати у відновленні пошкодженого приватного майна. Тому або із місцевого матеріального резерву громади, району чи області за необхідності буде швидко це компенсовано у вигляді будівельних матеріалів. Також ми тісно працюємо і принагідно дякую нашим міжнародним організаціям, які постійно допомагають. І сьогодні на місце одразу вирушила інспекція від однієї із таких організацій, які оцінили ситуацію, і буде надана така допомога. Тому ситуація на контролі, одразу на місце виїхав я особисто, на місці одразу були робочі бригади від відповідних служб. Все під контролем і буде відновлено різними службами, різними зусиллями. Пане Сергію, а скажіть, будь ласка, чи відомо, що летіло на область? Ну, я не кажу марки, але просто що? Ракети, шахеди, що? І що було збито, що вдалося збити силам ППО? За інформацією Збройних сил України, це був ракетний удар по Україні. І
половина ракет по Україні загалом було збито. Конкретизувати і деталізувати цю інформацію, з вашого дозволу, я не буду. Залишу це право за речниками Збройних сил України. Абсолютно, абсолютно деталізувати, звісно, не треба. Скажіть, будь ласка, я вам поставлю те саме запитання, що ставив попередньому нашому спікеру, гостю. Яка ситуація в області з укриттями? Я розумію, як знайти укриття в місті, але як знайти укриття в сільській місцевості? Над укриттями і обласна влада, і районні, і місцеві громади працюють постійно, і це перебуває на постійному контролі обласної військової адміністрації. Ми спільно із ДСНС, із Мінстратехпромом це питання тримаємо на контролі, освоюємо субвенції необхідні державні, також виділяємо гроші з обласного бюджету, і місцеві бюджети територіальних громад також долучаються. Тому необхідна робота проводиться. Ми також розробили спільно із нашим IT-підприємством і в минулому році впровадили в дію чат-бот, який надає можливість за геолокацією одразу підказати, де є найближче укриття для того, щоб можна було під час повітряної тривоги перейти до цієї захисної споруди. Зазначу так, що робота ця постійно на контролі, і ми інспектуємо укриття, які є в неналежному стані, реагуємо для того, щоб балансоутримувачі вчасно ремонтували і проводили у відповідність захисні споруди. Пане Сергію, дуже вам дякую за цю розмову, за вашу роботу, звісно, ще. І бажаю якнайшвидшого, якнайдалішого відновлення після удару. Це Сергій Тюрін, перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації. Дякую вам.